Вітаю усіх, хто нас дивиться. З новинами у студії працює Марія Котенко. На вулиці Чехова у Тернополі, де годину тому був затор, зараз працює регулювальник. Затор виник через те, що робітники латають асфальт. Працюють дві бригади дорожників, у кожній по 6 працівників. Вони використовують екскаватор і дві вантажівки. Майстер однієї з бригад Анатолій Вітик розповів новинам, що відсьогодні мають зробити ямковий ремонт асфальту на 4 вулицях в Тернополі. Докладніше про це у випуску о 17-й годині. У Тернополі на вулиці Лесі Українки, Протасевича та Київський частково обмежений рух автотранспорту через заміну трубопроводів, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. За його словами, надалі обмеження руху відбуватиметься без зупинок громадського транспорту. Частково перекриють проїзд таких доріг. До 21 червня перехід від котельні, що на вулиці Київська, 3, до магазину «Зайка», вулиця Київська, 16А. До 26 червня міжбудинкові проїзди на вулиці Протасевича, 4, 6 та 8. До 1 липня перехрестя вулиць Лесі Українки і Клима Савури та проїзд від вулиці Лесі Українки до Лесі Українки, 10. До 10 вересня проїзди поблизу будинків на вулиці Київській, 16 та на вулиці Київській, 3. З 24 червня до 15 липня міжбудинковий проїзд на вулиці Лесі Українки, вулиці Довженка. З 20 червня до 4 липня міжбудинковий проїзд на вулиці Київська, 16, Київська, 18. 6 травня розпочали замінювати труби централізованого опалення на вулицях Лесі Українки, Протасевича та на Київській. Як повідомив тоді заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів, на заміну майже 2 кілометрів тепломереж виділили 53 мільйони гривень. За його словами, фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Угоду з Європейським банком на заміну тепломережі в Тернополі уклали наприкінці 2014 року. Понад 40 школярів з Баразької школи номер 1 та школи-інтернату впродовж 2 годин зібрали 120 мішків сміття в лісопарку імені Лесі Українки. Це один з етапів всеукраїнського екологічного проєкту «Школа без відходів», розповіла вчителька першої школи Наталія Шокало. Марта Демчан – учасниця Толоки, а далі продовжує наступна учасниця Юлія Волошин. До мене звернулася вчителька біології екології Наталія Олександрівна. Сказала, що от є такий проект, і ви можете взяти участь в ньому, якщо бажаєте, звичайно. І тоді нас троє учнів з нашого класу вирішили все ж таки поїхати на цей трьохденний тренінг до Києва, де нас навчали правильно сортувати сміття, заохочувати людей до цього. Ось, і справді нам дуже сильно сподобалося, і наша команда набралася такого азарту, і ми справді готові щось змінювати в цьому місті, щоб екологія змінювалася лише на краще. Мета всеукраїнського екологічного проєкту «Школа без відходів» – навчати школярів та вчителів сортувати сміття у своїх школах та громадах. У проєкті беруть участь 2000 шкіл України, розповіла вчителька першої школи Наталія Шокало. 5 відеороликів про Східну та Західну Україну відзняли студенти Тернопільського технічного та Маріупольського будівельного коледжів. Щоб показати їх у Маріуполі, студенти – учасники освітнього проєкту «У єдності майбутнє України». 8-хвилинні ролики студенти вчилися знімати та монтувати протягом тижня. У роботі використовували професійні камери та мобільні телефони. Учасники проєкту створили 5 творчих знімальних груп і 8 осіб. Сьогодні маріупольські студенти показали відеоролики своїм наставникам. Це треба було показати, що нема різниці, так? Що не так то й далеко, і що наша Україна дуже прекрасна, і що варто подорожувати по Україні. Тобто і нам показали віртуальну подорож із заходу з Тернополя до Маріуполя. Освітній проект «У єдності майбутнє України» виграв благодійний фонд «Частинка добра» спільно із технічним коледжем Тернополя. Сума гранту – 21 599 доларів. За них, зокрема, придбали відеотехніку, розповіла директор фонду Оксана Редьква. Це соціальний проект, спрямований на допомогу і сприяння розвитку молоді, яка проживає на території України, де ведуться бойові дії. Це всі новини випуску. Більше новин дивіться о 17-й годині та у Фейсбук і на нашій сторінці UA Тернопіль. На все добре!